Параграф 5. людина в середньовіччі. Людина та природа в середньовіччі. За часів середньовіччя природні умови обумовлювали, яким будувати житло, де створювати поселення, які виготовляти знаряддя праці. Тощо клімат у цей час у Європі загалом нагадував сучасний. Однак, у 13-14 столітті на континенті відбулося різке похолодання. Середньовічні хроністи навіть писали про наближення кінця світу. Середньовічна людина намагалася пристосуватися до місцевого ландшафту. На рівнинах виникали великі села, упорізані пасмами гір, болід, річкових проток, місцевості, окремі хотори. На озвищах і пагорбах будували замки і фортеці. Річки ставали природними межами між землеволодіннями і державами. Наявність виходів до морів та океанів сприяла розвитку рибальства, торгівлі і налагодженню зв'язків між країнами. У ранньому середньовіччі більша частина Європи була вкрита лісами. Ліс у ті часи був основним джерелом життя. Там пасли худобу, відгодовували жолодями свиней. Завдяки цьому селянин отримував на зиму гарантований запас м'ясної їжі. У лісі заготовляли дрова для опалення та деревне вугілля, необхідне для виробництва залізних знарядь праці та зброї. Ліс забезпечував деревиною, яка в цей час була головним будівельним матеріалом. Крім того, у лісі збирали лікарські рослини. Єдині засоби лікування в той час. Ліс був також місцем полювання. Шкіра і хутро лісових звірів захищали людину від холоду і були для неї ліжком. Ліс забезпечував медом диких бджіл, ягодами, грибами тощо. За висловом французького дослідника середньовіччя ХХ століття Блока, саме ліс супроводжував середньовічну людину від колиски до могили. Своєю господарською діяльністю середньовічна людина змінювала природу, при цьому не завжди на краще. Середньовічні люди були недбалими господарями, вони знищували лісові масиви, не турбуючись про їх відновлення. Природа карала їх за це обмілінням водойм, збідненням земель рослинного та тваринного світу. Таке ставлення певною мірою було обумовлено тим, що християнство проголошувало людину господарем природи, який має панувати над нею і використовувати у своїх інтересах. На сході людина ставилася до природи більш дбайливо. Східні релігії навчали, що людина є частиною природи, яка має жити в гармонії з нею. Завдавати шкоди будь-якій істоті людині заборонялося. Населення міграція, лиха середньовічної людини у середні віки Західну і Центральну Європу населяли переважно романізовані народи колишньої Римської імперії, до них додалися ті, що переселилися сюди під час великого переселення народів і наступних міграцій населення. Учені вважають, що після розпаду Римської імперії кількість жителів у Європі значно зменшилася. Найбільшими лихами середніх віхів були голод, хвороби, епідемії та війни. Недостатній рівень розвитку сільського господарства призводив до низьких урожаїв. Крім того, селяни, що перебували в залежному становищі, не були зацікавлені у збільшенні врожаїв. Середньовічна Європа постійно перебувала на межі голоду. Починаючи з 12 століття, європейські сеньори намагалися чинити опір голоду. Вони розподіляли продукти між біднотою в голодні роки. Однак середньовічна людина не робила запасів на випадок голоду і зберігати продукти тоді не вміли. М'ясо, зерно від вологи псувалися. До цього додавалися щури шкідники, що були нездоланим лихом для середньовічної людини. Середньовічні хроніки повідомляють, що навесні. 1315 року Європу охопив голод, який тривав два роки. У цей час від нестачі їжі щодня вмирали тисячі людей. Вчені встановили, що великий голод був спричинений великим потопом. Дуже значною кількістю опадів у ці роки в Європі дощі йшли до 150 днів без перерви. Люди, які не загинули від голоду, страждали від хвороб. Погане харчування, неякісні продукти, недостатній рівень розвитку медичної допомоги робили середньовічну людину вкрай уразливою до різних захворювань туберкульозу, малярії, прокази, холери, дизентерії, тифу, чуми, віспи. Найбільші втрати населення тогочасної Європи зазнавало від епідемії чуми і холери. Наймасштабніші спалахи чуми, яку називали чорною смертю та чорною мітлою людства, сталися в VI та XIV століттях. У 1346-1353 роках. Від неї померло до 25 мільйонів осіб. Епідемії охоплювали перш за все міста через велике скупчення населення і відсутність належних санітарних умов. Унаслідок цього кількість населення міст після епідемії чуми зменшувалася на 50-60%. В епідеміях часто звинувачували юдеїв. Їхній спосіб життя та відмінності в релігії викликали несприйняття в більшості населення. Так, у 1348 році Іспанії охопили погроми, приводом деяких стало звинувачення юдеїв у продажі отруєних тканин. Через таке опереджене ставлення юдеям виділяли для проживання окремі квартали. Досить часто на різних територіях спалахували збройні конфлікти і війни, проте кількість втрат населення середньовічної Європи через війни визначити неможливо через відсутність надійних джерел інформації. Середня тривалість життя європейців у цей час становила 30-35 років для жінок і 40-45 років для чоловіків. До 60 років найчастіше могли дожити лише королівські особи, представники духовенства або вчені. Переписів населення і будь-яких підрахунків людності не проводилося, тому визначити кількість жителів середньовічної Європи можливо лише приблизно, припускають, що населення основної частини імперії Карла Великого становило 4-5 мільйонів осіб, а на початку 15-го століття у Європі проживало 43 мільйона осіб. У ті часи більшість звичайних людей жили досить бідно. Як правило, у пошуках кращої долі вони ладні були йти світ за очі. До того ж, майже вся оброблювана земля належала сеньорам, які надавали її своїм васалам. Інша верства населення, рицарі, щоб отримати землю, також готові були рушати в будь-який похід. У далеку дорогу людей штовхали релігія. Християни йшли до місць паломництва, щоб спокутувати свої гріхи. До того ж, люди тікали від епідемій хвороб голоду, війни та інших негараздів. Лише починаючи з 14 століття європейське населення поступово осіло на одному місці та вже рідше змінювало місце проживання. Становище жінки в середньовіччі у період раннього середньовіччя жінкам у європейських країнах жилося досить важко. Досягти визнання в суспільстві, де головна роль відводилася виключно чоловікам, вони не могли. У ті часи жінка дуже сильно залежала спочатку від батька, а потім від чоловіка. Батько вважався головою сім'ї та мав владу над усіма її членами. У дівчат змалку виховували покірність, побожність, цнотливість і невибагливість. Дуже часто дівчина в середньовічній сім'ї зростала неосвіченою, хворобливою, фанатично релігійною, без відчуття самоповаги. Представники середньовічного духовенства, яке мало визначальний вплив на суспільну мораль, загалом зневажали жінок, оскільки їм заборонялися будь-які стосунки з ними. Тому всі природні бажання духовенство розглядала як діявольську спокусу. У багатьох європейських середньовічних країнах проста жінка могла мати досить значну самостійність у господарських справах: займатися ткацтвом, працювати швачкою, торгувати, готувати страви на продаж. тощо. При цьому заможним жінкам відповідно до їх становища відводилася роль виключно дружини та матері. До їхніх обов'язків належало народити нащадка чоловічої статі, стежити за роботою слуг і розважати свого чоловіка. Чимало жінок використовували найменшу можливість для того, щоб реалізувати себе в суспільстві та самостійно розпоряджатися своїм життям. Так, Анна Ярославна, донька великого київського князя Ярослава Мудрого, що була королевою Франції, не боялася викликів суспільству. Після смерті свого чоловіка вона вдруге вийшла заміж, незважаючи на обурення християнського духовенства у Франції. Внутрішня та зовнішня колонізація. Наприкінці XI століття населенню середньовічної Європи стало тісно на своєму континенті. Шляхами блукали рицарі, розмірковуючи, де знайти собі володіння, у якій війни взяти участь, щоб завоювати землі. Селянам також почало бракувати землі, адже вони мали не лише прогодувати сім'ю, а й віддати частину врожаю своєму сеньору. Усе це примушувало європейців розпочати освоєння нових земель, колонізацію. Часом активної європейської колонізації став період 11-13 століття. Однією з важливих причин внутрішньої колонізації в середньовічній Європі стало зростання кількості населення. Люди переселялися з районів, де відчувалася нестача землі, що могло спричинити голод. На той час у Європі існувало досить багато вільних територій. Нові землі селяни освоювали з великими труднощами. Вони вирубували ліси, осушували болота і перетворювали їх на родючі поля. Цей процес був дуже важким, виснажливим і тривалим. Сіньори заохочували селян до обробітку ще на неосвоєних землях, звільняючи їх на певний час від сплати податків. Вони розуміли, що освоєння нових земель дасть більше продуктів харчування, можливо, навіть виникнуть нові села, жителі яких сплачуватимуть їм податки, і вони ще більше збагатіють. У більшості районів Європи для обробітку землі застосовували систему трипілля. Свою землю селянин ділив на три частини. Перша частина з осені засівалася озимими культурами, друга навесні яровими, третя була під паром, тобто відпочивала. Наступного року перше поле залишали під паром, друге засівали озімами, а третє яровими культурами. Крім того, здійснювали сівозміну. На одному і тому самому полі не сіяли декілька років поспіль одну і ту саму культуру. Почали використовувати органічні добрива. Ці зміни в техніці обробітку землі дали можливість дещо збільшити врожайність. Внутрішня колонізація мала значні позитивні наслідки. Так кількість населення Європи зросла, вдалося позбутися постійної небезпеки голоду, змінився раціон харчування, поширилося вирощування зернових та городніх культур. За кілька століть наполегливої людської праці замість європи лісів поступово виникла Європа полів. У 14 столітті процес внутрішньої колонізації Європи вповільнився і після початку великого голоду в 1315 році узагалі майже припинився. Господарство середньовічної Європи охопила глибока криза, яку вона змогла подолати лише через 100 років. Поряд із внутрішньою розгорталася зовнішня колонізація, у середньовіччі ватаги войовничих норманів вікінгів. Переселилися на землі Русі України до Франції, Англії та Сицилії. Населення Франції рушило за пірінеї, допомагаючи іспанській християнській громаді відвоювати землі в арабських загарбників та освоювати ці території. Інколи колонізація набувала воєнного характеру. Так до неї належали хрестові походи європейського середньовічного рицарства до святої землі. Детальніше про це ви дізнаєтесь в параграфі 10.